Да, по одному, но только не мерьте, не бегите, потому что это уже... Да, да, все же спокойно. То есть вы сидите где, справа или слева? Справа. Справа, вы справа идете, слева. Зайняло трохи більше часу для того, щоб ознайомитись з зразками ваших наукових розробок, які були представлені на виставці. Я вам скажу, що мене вони дуже надихнули. І розробки школярів, які вже тягнуть на нехай ще молодих, не маститих, але вчених, і розробки кандидатів на президентські позиції, де представлені наукові розробки інститутів, кандидатів, докторів наук, які свідчать про дуже важливу річ, що наші вчені, дорогі діти, я вас теж відношу до вчених українських, так от наші вчені не лише опанували сучасні технології, не лише опанували сучасні прилади, а створюють, вдосконалюють ці підходи і пропонують абсолютно цілком нові підходи для вирішення проблем та викликів. В різних сферах – в медицині, сучасні фармакологічні препарати для лікування інсультів, інфарктів, ішемічної хвороби. Для нас дві роботи були, причому дуже такі, вони вже серйозні і опрацьовані, для безпілотних літальних апаратів. І мені приємно, що ми одразу ж з паном ректором знайшли пропозиції, я доручу і нашій оборонній промисловості, для того, щоб дуже скоротити відстань від вашої розробки, випробувань, постановки виробництва і постановки на озброєння. Бо для мене ваші наробки в першу чергу можуть врятувати життя людей, життя наших хлопців, які зараз боронять Україну на фронті. І ви навіть собі, може ви якраз уявляєте, наскільки ми зараз скоротили відстань того, що треба раніше було робити 10 років, сьогодні ми це робимо за 10 місяців. І що ви не залишаєтесь байдужими до тих проблем, з якими зараз стикається країна. Можу наголосити, це звертаючись до дітей, що абсолютно більшість наших сучасних вчених починали свій шлях науковий ще в середній школі. Леонід Васильович пам'ятає, що я пишаюся тим, що мені вперше дозволили вільне відвідування лекцій для заняття науковою роботою ще на другому курсі. І після цього я пишався тим, що там були певні перемоги на наукових конференціях. Я дуже пишаюся тим, що зараз є абсолютно інша умова. Що інтелектуальний світ відкритий для української молоді, і я, і уряд, і міністерство, і величезні можливості наших вищих навчальних закладів, вищої школи, які відкрилися після прийняття в 2014 році, після нашої з вами спільної боротьби закону про вищу освіту, після прийняття закону про освіту, яка зараз значно розширює можливості і вчителів, і учнів. Ми зробили величезні кроки в тому, щоб і інформаційні можливості були доступні для наших вчених. Зокрема, в 2015 році Україна стала асоційованим членом рамкової програми Європейського Союзу з досліджень та інновацій «Горизонт-2020». І моя порада просто. Зараз світ відкритий для вас. Ви, ну, звичайно, що треба знати мову українську, треба знати мову англійську, треба знати мови і національних меншин, ми це також підтримуємо з пані Лілією. І дуже важливо для того, щоб ви мали можливість навчатися
навіть в сільській школі. Ми зараз робимо дуже активну і амбітну програму сільської медицини, яка передбачає інтернет-зв'язок четвертого покоління в кожному українському селі. Три об'єкти буде – школа, амбулаторія і сільська рада. Для чого це робиться? Для того, щоб учень зі школи сільської, якщо він має хист, йому створити всі умови для того, щоб він мав доступ до інтерактивних занять найкращих викладачів світу. Мені приємно, що навіть зараз, коли ми утворили Національну раду з питань науки і технологій, ми зараз починаємо створювати Національний фонд досліджень. Те, що треба було зробити 20-25-30 років тому. Щоб були гранти, щоб за гранти була чесна конкурентна боротьба за ті проекти, яких в першу чергу потребує держава. Весь світ давно працює в такому алгоритмі. І приємно, що ми крок за кроком рухаємося в цьому напрямку. Українські установи і організації з кожним роком беруть в рамках найбільшої рамкової програми Європейського Союзу з фінансування науки і інновацій. І за підсумками 446 конкурсів для 117 українських організацій, учасників програми «Горизонт-2020», уже було передбачено фінансування 17 мільйонів євро. Раніше ми про це могли тільки мріяти. І я можу хоч запевнити всіх присутніх, що в свою чергу я беззаперечно підтримую прогресивні підходи до формування системи підтримки молодої науки. Тому сьогодні є символом цієї підтримки наша з вами зустріч. Моє як президента місце саме тут, серед вас. Ми все будемо робити для того, щоб у нас молоді вчені, якщо вони мають талант, якщо вони мають хист, якщо вони мають стримне бажання займатися наукою, створити їм для цього максимальні умови. Ми в якому разі не можна допустити, щоб вчені вимушені були покидати Україну. Я аж ніяк не заперечую, щоб в рамках спільної освіти, подвійних дипломів, на рік, на два, наші студенти виїжджали за кордон і розуміли, що є переваги братнього університету, але є точно переваги української вищої школи. І головне, щоб вони гарантовано поверталися додому. Бо у нас була статистика, що раніше, коли направляли студентів вчитися за кордон, якщо це не є подвійною освітою, на жаль, значна частина залишалася працювати там. Сьогодні Україна мала створити всі умови для того, щоб і випускники вищих навчальних закладів, і молоді вчені мали можливість себе реалізувати. І я, дивлячись в очі сьогоднішніх молодих вчених, школярів, майбутніх вчених, мені приємно бачити, що в них очі горять, що вони вірять в те, що їм вдасться реалізувати свої напрацювання. Україна сьогодні потребує ваших інноваційних підходів до вирішення актуальних проблем сьогодення. І нам з вами треба об'єднати всі зусилля для того, щоб зміцнити економіку, обов'язково посилити обороноздатність, як ми це робимо останні три роки. І Київська політехніка, і Національний університет роблять величезні наробки, які ми одразу ж за дуже короткий термін імплементуємо в життя. І саме тому для мене дуже важливою є ваша всебічна підтримка впровадження в країні реформ, які стануть запорукою європейського майбутнього України. Подивіться, скільки багато ми зробили лише за 17-й рік. Отримали безвіз, і на сьогоднішній день, коли вам треба виїжджати в відрядження, вам не треба стояти в довгих чергах за візами. Достатньо українського біометричного паспорту. Підписали і ратифікували угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І наша співпраця в наукових сферах є складовою частиною угоди про асоціацію.
відкриває абсолютно нові можливості, і ми робимо з урядом, з неурядовими організаціями, з парламентом величезні кроки для того, щоб якнаймога швидше імплементувати ті законопроекти, ті зміни до законодавства, які гармонізують українське законодавство з європейським. Це для мене перший пріоритет. І ще дуже важливо, мені дуже хотілося, щоб ваші однолітки, дивлячись на вас, по-доброму заздріли вам. Щоб ви були тими локомотивами змін, які би власним прикладом долучали все більше і більше молодих хлопців і дівчат до заняття наукою. Хтось це зробить на рівні школи, хтось вже на перших курсах вищих навчальних закладів, але обов'язково це дуже велика радість творити. Я вірю в вас, я бажаю всім миру, міцного здоров'я, щедрої долі, невичерпної енергії для реалізації того величезного креативного потенціалу, який ви маєте. А нашій країні перемога, як на фронті, де ми маємо звільнити українську землю, в реформах і в розвитку держави. Дуже дякую вам і слава Україні! Хотів би запросити до слова пані міністру. Дякую. Пані Лілі, прошу. Високоповажний пане президенте, шановні учасники цієї зустрічі, справді кожен, хто присутній у цій залі, переможці Олімпіад, вихованці Малої академії наук, що перемогли на міжнародних змаганнях, молоді учені, це молоді люди, генерації, які фактично покликані творити майбутнє України. І ми сьогодні переконалися, коли чули, які це роботи. Я біохімік за освітою, і я дуже добре відчуваю, скільки потрібно було зусиль, щоб робити подібні дослідження, і навіть деякі з них доведені до прототипів. І насправді ті, хто сьогодні будуть отримувати з рук президента премії, це люди, які пройшли надскладний конкурс, тому що до комітету цього року надійшла 81 робота. При цьому просто до розгляду, лише до розгляду, було 61 лише допущено. Одразу 25 робіт відсікли на першому етапі. Ці 40 робіт – це справді переможці, які витримали всіляку конкуренцію. Але я хотіла б скористатися нагодою, що маючи блискучі ідеї і наукові дослідження, які доведені до результатів, ми маємо зараз найбільший виклик, яким чином забезпечити можливості фінансування і реалізації співпраці з бізнесом інноваційним, впровадження цих інновацій. Зрештою, це було видно навіть при спілкуванні президента з усіма науковцями. Всі вони про це говорять, прагнуть цього. І те, що ми сьогодні знаходимося на території Національного університету Київський політехнічний інститут, дуже символічно, тому що саме в цьому університеті вже розроблені ці реальні механізми співпраці з інноваційним бізнесом. Нам таку модель необхідно допомогти розповсюдити в Україні і закрити оцю дірку між результатами досліджень і безпосереднім впровадженням. Я хочу ще привернути увагу до людей, які не сидять саме за столом, а є за плечима кожного з цих науковців. Це їх вчителі. Їх вчителі, їх старші колеги-науковці, які разом з ними працюють, їх наставники, бо без них неможлива була б реалізація цих всіх результатів, тому я хочу подякувати окремо цим людям. Звісно, вітаю всіх переможців, і ви справді заслужили бути тут і насолоджуватись своєю перемогою. Хай вона стане початком ще більших звершень. Дуже дякую, пані Лілія. Чи є в когось запитання, пропозиції? Прошу. Високоповажний пане президенте, я лауреат
премії президента. Я просто не можу втримати, щоб не відповісти. І для мене особисто велика честь сьогодні знаходитись тут. Це дійсно свято науки, свято наукової молоді. І я не можу передати той захват, ту атмосферу, яку я наразі відчуваю. За це хочу висловити дійсно слова вдячності. Ну, по-перше, отримувати премію президента, таку високу нагороду, це, певно, найвища оцінка нашої скромної праці. І запевняю вас, що дійсно це вклад кожного з нас в науку для розбудови нашої держави, для підвищення ще більшого її авторитету на міжнародній арені. І також хочу подякувати за те, що сьогодні ми маємо можливість пересуватися вільно за кордоном більшості країн. Це дуже важливо. Я як науковець, який їздить і представляє свої результати і обмінюється досвідом, тому що дуже приємно зустрічати своїх колег, друзів, обмінюватись безцінним досвідом наукових своїх доробок і щось привозити сюди і впроваджувати безпосередньо для розбудови нашої держави. Ну і як лікар дозвольте побажати всім доброго здоров'я, натхнення і здійснення всіх найзаповітніших мрій та сподівань. Слава Україні! Героям слава! Подивіться, я думаю, що не всі чули, це не просто вчений, це не просто лікар, а розробник унікальної методики для того, щоб відновлювати після поранень обличчя, лікувати від наших бійців. Чим спеціально, це є дуже вразлива область, бо є шолом, є бронежилет, є дуже небезпечні поранення, і дивіться, як правильно вибрані пріоритети досліджень. Я вам не просто як президент, а як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, от дуже дякую вам за вашу небайдужість, за те, що ви робите все можливе, те, що від вас залежить, для того, щоб не просто допомогти кожному окремому воїну, а розробити методики, розробити препарати, які дозволять якнайшвидше повертати наших хлопців і дівчат до нормального життя. Велике вам спасибі і низький уклін за вашу працю. Спасибі. Хто ще бажає висловитись? Запитань? Пане Ростику, давайте тоді переходити до... Розпочинаємо церемонію вручення свідоцтв і почесних знаків лауреатам премії президента України для молодих вчених за 2017 рік. Текст указу президента України оголошує заступник глави адміністрації президента України Ростислав Павленко. Указом президента України на підставі подання Комітету державних премій України в галузі науки і техніки присуджена премія президента України для молодих вчених 2017 року за роботу інформаційні технології обробки експериментальних вимірювань при створенні нових конструкцій ракетно-космічної техніки Козіс Кристині Вікторівні, співробітнику державного підприємства Конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля. За роботу створення нових надтвердих керамічних матеріалів для роботи в екстремальних умовах співробітникам Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, кандидатам технічних наук Тросніковій Ірині Юріївні. І Солодкому Євгену Васильовичу. За роботу створення високотехнологічних композиційних матеріалів для потреб аерокосмічної промисловості Гусаковій Кристині Геннадіївні, кандидатові хімічних наук, співробітнику Інституту хімії високомолекулярних сполук НАН України. За роботу перспективна інтегрована навігація безпілотних авіаційних систем співробітникам Національного авіаційного університету Мухіні Марині Петрівні, доктору технічних наук.
Ільницькій Світлані Іванівні, кандидату технічних наук. За роботу технологічне забезпечення якості офсетного друку захищеної поліграфічної продукції співробітникам Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, кандидатом технічних наук Золотухіній Катерині Ігорівні. Клименко Тетяні Євгеніївні. Та Лімоновій Надії Леонідівні. За роботу інноваційні технології харчової продукції, одержаної шляхом сферифікації, співробітникам Харківського державного університету харчування та торгівлі, кандидатам технічних наук Гринченко Наталії Геннадіївні. Неклесій Ользі Павлівні. Нагорному Олександру Юрійовичу. Плотніковій Раїсі Валеріївні. За роботу еколого-економічні імперативи розвитку органічного сільського господарства в Україні співробітникам Інституту агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук України Шкуратову Олексію Івановичу, доктору економічних наук. Кіпоренку Віктору Васильовичу, кандидату економічних наук. Довиченко Андрію Васильовичу, кандидату сільськогосподарських наук, директору державного підприємства «Дослідницьке господарство Сквирське». За роботу обґрунтування пріоритету селекційно-технологічних розробок для сталого виробництва сої в Україні співробітникам Інституту рослинництва імені Юр'єва Національної академії аграрних наук України, кандидатам сільськогосподарських наук Посилаєвій Оксані Олександрівні. Чернишенку Павлу Володимировичу. За роботу нові сполуки з рослинних флавоноїдів та субстанцій наночастинок срібла та золота. Старосилі Дарії Борисівні, кандидату біологічних наук, співробітнику Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громошевського Національної академії медичних наук України.
Рибачук Анні Володимирівні, кандидату медичних наук, співробітнику Національного медичного університету імені Богомольця. За роботу, розробка та створення нового лікарського засобу для терапії гострої ішемії головного мозку та серця Ходаківському Олексію Анатолійовичу, доктору медичних наук, професору Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Мобільні туристичні інформаційні технології з рекомендаційною безпековою компонентою. Виклику Ярославу Ігоровичу, доктору технічних наук, проректору приватного вищого навчального закладу Буковинський університет. Савчук Валерії Володимирівні, співробітнику Національного університету Львівська політехніка. Президент України Петро Порошенко. Церемонію завершено. Всім дуже дякую. Дуже важливо, що сьогодні зустрічаються вже вчені, які мають величезні здобутки, які сьогодні відмічені нагородами президента, і представники Малої академії наук, які на власному прикладі бачать, куди рухатися. От за це єднання мені на сьогоднішній день хотілося б подякувати всіх, хто до цього причетний, подякувати нашу шановну пані міністра, подякувати моїх певною мірою вчителів, Леоніда Васильовича, трохи більше, ні, вчителів, ректорів, бо це величезне досягнення, коли ми разом долаємо спротив і впроваджуємо інноваційні технології. Велике вам спасибі, успіхів і слава Україні! Це всі козаки в Україні такі. І прохання всім посміхатися. Посміхатися, так. Да. Сьогодні свято.